Вітаю, це інформаційний вечір. У студії працює Вікторія Сотник. Всі готуються активно до навчального року, який вже незабаром розпочнеться в Україні. Чи готові школи Львівщини? Про це будемо говорити із нашою гостею. Це Любомира Манзі, директор департаменту науки та освіти Львівської облдержадміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Отже, Львівщина взагалі цього навчального року, попереднього, який завершився, вона дуже гарні результати ЗНО показала. Похваліть, завдяки чому, ми знаємо, є, власне, 39 випускників із Львівщини, які отримали найвищий бал з однієї навчальної дисципліни, і двоє зі Стрия та Львова, вони отримали із двох дисциплін найвищі бали. Так. Завдяки чому це вдалося, такі результати? Ми тримаємо якийсь рівень, чи були якісь реформи, які на це вплинули? Ні, ми тримаємо рівень, це ми відносимося, входимо в трійку лідерів щорічно. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання, цього року ми справді маємо трошки більше, ніж минулого року ми мали випускників, які отримали за результатами ЗНО 200 і 400 балів. Ми, в принципі, друга територія в Україні. Першим є місто Київ, який має кращі показники. Ну, але, в принципі, ми тримаємося достойно на рівні України щодо результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Чесно, як мама колишнього випускника, можу сказати, що це є це результат не тільки випускника, це результат і школи, це результат і зусиль батьків, які прикладають, але це є комплексний результат наших успіхів. Можна підсумувати вже перший рік нової української школи. Давайте підсумуємо, власне, що які позитиви і які мінуси все-таки виявилися. Дивіться, станом на сьогоднішній день ми можемо говорити, що в нас підсумок першого року старту реформи загалом в Україні і, зокрема, на Львівщині, але в нас 9 шкіл, які апробовували державний стандарт, починаючи ще з попереднього року, які йдуть рік вперед і, так би мовити, на собі тестують, апробовують цей матеріал для того, щоб на їхньому рівні можна показати і подивитися, які негаразди або які є зауваження до цієї програми, яка є на сьогоднішній день. Так, безперечно, відчутно і на видимо є зміна освітнього середовища, яка мала місце в школах. Коли спілкуєшся з вчителями, безперечно, є труднощі особистого характеру, тобто більше зусиль необхідно вчителю для того, щоб підготовитися до уроку. Але є задоволені батьки, є задоволені діти. І, в принципі, окремі школи і в межах міста Львова, і в межах міста Дрогобича, вони моніторили ситуацію щодо з результатами підсумків. Вони не є оприлюднені загалом, але є, на що звернути увагу. Але з позитивів є задоволення батьків. І задоволення ситуацією, яка має місце, і задоволені діти, які з задоволенням йдуть до школи. Якщо говорити про мінуси, які вдасться коригувати, наприклад, цього року, які це речі? Дивіться, більше зусиль треба прикладати вчителю до підготовки, це навіть не обговорюється, це справді треба трошки по-іншому підходити. Ми цього року провели навчання, вже підготовили тих вчителів, які цього року підуть до першого класу, поведуть дітей до першого класу. Вже в школі збільшується кількість дітей, кількість учителів, які володіють новими методиками, і це дозволить, ділитися досвідом і, трошки краще виглядати ситуація з вчителями. Тобто, вони будуть в кращій ситуації. Що стосується цьогорічної субвенції, яка була на нову українську школу, а ми отримали з державного бюджету більше 89 мільйонів на нову українську школу, ці кошти прийшли швидше в область, вони є розписані, розпорядження було прийнято швидше, і станом на сьогоднішній день ми фіксуємо краще використання цих коштів. Безперечно, є території, які ще не показують касових видатків по використанні цієї субвенції, але я думаю, що новими партами, всі школи області будуть забезпечені повністю до нового навчального року. Окрім того, минулого року ми стартували, коли ми не мали підручників, так, і це ми теж визнаємо. А зараз ми на сьогоднішній день маємо по першому класу повністю забезпечення. В нас цього року в перший клас іде на 633 дитини менше. Тобто, загалом до першого класу у Львівській області йде понад 29 тисяч осіб. Це 29 тисяч 642
теоретично дитини, які підуть в перший клас. Минулого року у нас було понад 30 тисяч. Тобто підручники для першого класу є у всіх без винятку школах. Що стосується цього року, ми отримуємо підручники для 2, 5, 6, 10, 11 класів. То можу сказати, що для 2 класу ми вже отримали 82% підручників. Для 10-11 вже маємо більше в межах 40%, і для 6 класу теж в межах 40%. Тобто ці підручники довозяться, ми тільки регулярно зобов'язуємо відділи освіти забирати ці підручники з складу, тому що ми не маємо їх десь дуже багато складувати. І от буквально сьогодні я говорила з нашим ресурсним центром, який власне отримує підручники і розподіляє між школами, що сьогодні теж приїхала фура і автоматично завтрашнього дня райони по-новому будуть забирати підручники. 100% очікуєте до 1 вересня? Так, цього року є на відміну від інших років. Можливо, по якихось окремих підручниках будемо мати затримку. Минулого року це було пов'язано з рішенням судів, але цього року отримуємо ми підручники, починаючи з липня місяця. Жодного року такого не було, що в липні місяці ми вже отримували підручники. Ну, це правильно, це добре, значить, було правильно поставлено пріоритети у забезпеченні навчальними посібниками школи у 19-20 навчальному році. Якщо говорити про ремонти навчальних закладів, чи готові вже вони здати свою роботу, власне, до навчального року? Скільки вдалося відремонтувати шкіл і садочків? Дивіться, станом на сьогоднішній день роботи приходять перебувають на фінальному етапі, тому що ми, відповідно до наказу Департаменту освіти, з 15 серпня починається об'їзд шкіл і, так би мовити, є створені на територіях комісії, які вивчають підготовку, тобто які приймають роботи, вони приймають школу до нового навчального року, підписують акт готовності до школи, до навчального року. Оці акти готовності комісії будуть працювати з 15 числа. Станом на сьогодні, буквально на цьому тижні, була в Пустомитівському районі, то розумію, що, до прикладу, в опорному закладі, Солонківському опорному закладі, тривають роботи на закінченні по їдальні. Ну, тобто, це є дуже по-різному. Десь вже закінчило, десь вже всі готові, десь ще відбуваються якісь завершення ремонтних робіт. Розумію, але це в процесі підготовки до нового навчального року. Так, як в нас завжди є, в серпні місяці, але сподіваюся, що все закінчимо. У нас понад 600 мікропроєктів, більшість яких розпочали, і вже є добра частина, більша половина, яка закінчила. Закінчено або закуплено нове обладнання, або закінчено ремонтні роботи. Ну, але є ще, що є в процесі. Думаю, що до 1 вересня повинні встигнути. Щодо охоплення дітей позашкільною освітою і, власне, дитячих садочків, як в області? Давайте розведемо ці два питання. Давайте, дитячі садочки, завжди є проблема із дитячими садками. Ну, в місті Львові це вічна проблема, як ситуація на Львівщині. Дивіться, в нас в області 865 закладів дошкільної освіти. Ми маємо план, бо був такий план уряду Гройсмана щодо забезпеченості охоплення всіх дітей дошкільною освітою. І на цей план органи місцевого самоврядування разом з нами напрацювали такий план, який передбачав створити додатково 3 тисячі місць в дошкільних навчальних закладах. Станом на 1 серпня ми можемо говорити про третину виконання цього плану. Маємо 857 додаткових місць в закладах дошкільної освіти. Але до 1 вересня, так хочу вірити і вірю в це, в нас на закінченні і відкритті три нових великих садочки – це Новий Калинів, Великий Любінь і Сілець Сокальського району, а ці два в об'єднаних територіальних громадах. Я думаю, що вони, ну так би мовити, відкриють свої двері до діток дошкільного віку. Окрім того, ми можемо говорити про дошкілля, відкриття нових закладів дошкілля в Вільшанику, в Мелятичах і в Кульчицях. Це села Самбірського, Пустомитівського районів, де мають відкрити нові дошкільні заклади, але вони не просто не такі великі, бо в Вільшанику там буквально до 50 дітей, ну а ми говоримо про Новий Калинів, де 150 дітей має бути охоплені дошкільною освітою. Чи вкладетесь тоді в план? Думаю, що так, спільними зусиллями ще є маємо час до кінця календарного року зробити те, що запланували. Безперечно, впливають фактори, які мають місце, це фінансові ресурси,
і відчуваємо, тобто моніторимо ту ситуацію, і розуміємо, що інколи органи місцевого самоврядування ставлять, так би мовити, собі велику високу планку, але потім до неї не дотягуються і мусимо так спільно виходити з цих. Як, до речі, співпраця з ОТГ відбувається у вас? Чи активні громади? Ви знаєте, є приклади дуже доброї активності громад, є приклади трошки по-іншому, де організована робота. Назвіть приклади хороші. Хороші приклади роботи в громадах, в освіті, змін в освіті, які мають місце. Ми можемо говорити про Новоколинівську об'єднану територіальну громаду, ми можемо говорити про добрий приклад Жовтанецької об'єднаної територіальної громади, де створені цих двох громад. Давидівська об'єднана Біберка цього року стартувала, вони тільки цього року стартували, але не оптимізували. Ну, це проблема Промишлянського району, це мережа. І, власне, вони стараються зробити там дуже правильні речі щодо впорядкування мережі. Там є добрий опорний заклад, і я сподіваюся, що він стане поштовхом до розвитку, так би мовити, організації методичної роботи на рівні об'єднаної територіальної громади, що, власне, буде відповідати тому поняттю опорної школи. Нам цього року теж вдалося, ми маємо взагалом в межах Львівської області 65 опорних закладів, скерували їм кошти для того, щоб вони довели свої школи до, я не кажу до ідеального стану, бо я це розумію, що в кожного рівень ідеалізму є різний, а ідеалу є різний, але до доброго стану, в якому вони є. Ну, до прикладу, ці школи, ці об'єднані територіальні громади, які я назвала, вони справді створені всі належні умови для того, щоб діти здобували якісну освіту. Що, якщо говорити про опорні школи, чи збільшилась їх кількість, чи буде зменшуватись цьогоріч далі? Ні, дивіться, опорні школи в нас є на сьогоднішній день вся територія області, де є створені опорні школи, де прийняті рішення про опорні школи. Чесно скажу, в нас, за винятком, в нас є два анклави, так би мовити. Це є Дрогобицький район, в якому не створено жодної опорної школи. Там не було пов'язано? Має бути рішення відповідної органу місцевої районної ради про створення опорної школи. В 2016 році приймалося рішення про Меденичі, але так і не було проголосовано, було визначено Меденицьку школу, але так і не було прийнято рішення на сесії районної ради. Опорна школа має відповідати певним критеріям. Це є кількість дітей, які в ній навчаються, а також філії або довезення дітей з інших адміністративних одиниць до цієї школи. Тому не може відповідати будь-яка школа мати назву опорної. Тобто, якість освіти в цій школі має бути відповідною. Взагалі, коли ми збирали директорів опорних шкіл, говорили їм, пріоритетом для них мають бути, я вважаю, що це мають бути точки росту або точки перспективи в тій чи іншій об'єднаній територіальній громаді. Нам прикро, але в нас справді так якось до сьогоднішнього дня є об'єднані територіальні громади, де є такі громади, де неможливо створити школу, тільки з огляду на те, що дітей в їхніх школах є менше, ніж, до прикладу, 200. Тобто це теж треба працювати, коли ми формуємо мережу об'єднаних територіальних громад, або коли створюємо об'єднану територіальну громаду, треба правильно розподіляти всі наявні ресурси, в тому числі освітню мережу, дивитися для того, щоб розуміти, як правильно це вибудовувати. Ви вже згадали про якість освіти. Чи існує зараз проблема із кадрами у школах в області? Як вона вирішується? Ми відмоніторили ситуацію на 15 серпня по вакансіях, і на сьогоднішній день закон України про освіту передбачає працевлаштування, тобто працевлаштування відбувається на рівні школи, директор школи приймає на роботу педагогічних працівників і не тільки педагогічних працівників, але нам важливо, щоб до нас звертаються інколи люди, які шукають роботу, з другого боку ми мусимо розуміти ситуацію, яка є. Тому маємо ситуацію, зараз оприлюднена інформація на сайті Львівської обласної державної адміністрації, на сайті освітнього порталу, оприлюднена інформація з вакансіями для того, щоб було легше звести тим, хто кому треба, і тим, хто потребує. Тобто, хто потребує роботи і хто шукає педагогічних працівників. Чесно, це тенденція останніх кількох років, що перед Новим роком зазвичай люди з різних причин, вікові, здоров'я, переїзди, змінюють, можуть змінювати місце праці, автоматично школи потребують додаткового
додаткового працевлаштування. Тому ми, так, є певне питання. Цього року було, ну, це певне питання відслідковується давно на рівні держави. Цього року було прийнято постанова, минулого року була прийнята постанова Кабінету міністрів про першочерговий вступ на медичні і педагогічні спеціальності. Цього року в нас є двоє дітей, які вступили в вищі навчальні заклади вже за замовленням органу місцевого самоврядування. Тобто школа визначалася, що їй буде через 4 роки потенційно потрібно вчителя, подавала таку заявку до об'єднаної територіальної громади чи до району. Районна рада приймала рішення про те, що цей вчитель буде забезпечений місцем праці і пільгами при оплаті комунальних послуг. Давали ці заявки до нас, а ми оголошували на ці місця конкурс. Двоє дітей зараховані до закладів, педагогічних закладів на от по згідно цієї програми. Якщо говорити про реформу інклюзивної освіти, як що буде впроваджуватись цього року? Ну, бачите, нова українська школа і старт цієї реформи, вона передбачає, в принципі, таке толерантне ставлення до дітей з особливими освітніми потребами. Це дуже важливо, коли в школі є така дитина, діти можуть приділяти їй увагу, вона залучена до процесу освітнього. Дуже важливо, щоб ця дитина не була виокремлена в окремому приміщенні і там сиділа, і на неї ніхто не зважав. Вона має бути соціалізована до спільноти школярів тієї чи іншої школи. Чи вже збільшилась кількість дітей, ми можемо відслідкувати, ми відслідковуємо, відмоніторюємо ситуацію. У нас практично в два рази зростає кількість дітей, які йдуть на інклюзивне навчання. Які відгуки, до речі, у батьків? Є по-різному, але в принципі є добре. Тобто, якщо ми збільшуємо кількість, ми цього року держава підтримувала цих діток, ми мали окрему субвенцію для дітей з особливими освітніми потребами, яка скерована була в ну, умовно скажемо, в школи, і за цю субвенцію створювалися належні умови, батьки або школа замовляла послуги, бо в кожної дитини є план своєї корекційної роботи, і, власне, оці корекційні послуги надавалися через цю субвенцію. Щодо ресурсних центрів інклюзивних? Так, ми маємо, ще збільшуємо до 5, будемо мали 26, будемо мати 31. У нас, чесно, скажемо, у нас є один район, який не має інклюзивно-ресурсного центру. Нам, це який? Ми так, ви одразу називаєте? Мостиський район, який так і не створив в себе центру. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що є, ну, так би мовити, є залишки району в межах функціонування там районної ради, яка приймає рішення. Є 4 об'єднані територіальні громади і нема доброї взаємодії. І, безперечно, діти, якщо мають потребу, батьки мають право поїхати в будь-який найближчий інклюзивний ресурсний центр, їм нададуть допомогу, їм нададуть консультації. Але знову ж таки дорога. Але безперечно дорога. Діти без щеплень. Як вони будуть цей навчальний рік проводити? Запропонували, власне, таку пропозицію, що альтернативне навчання, тобто це навчання вдома, дистанційне. Наскільки батьки готові до цього і чи не чекаєте ви, що будуть якісь конфлікти з цього приводу? Дивіться, ну, зважаючи на ті спалахи і інфекційних хвороб, які мали місце особливо на Львівщині і минулого року, ми розуміємо, що це, ну, шкільні колективи – це є небезпека. Якщо одна дитина приходить хвора, то це автоматично ми закривали школи на карантини, тощо, тобто це є небезпека. Безперечно, ну, на рівні держави, та є накази Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я, що такі діти заборонено заходити, приймати в школи і дошкільні навчальні заклади. Відповідальність батьків і відповідальність з другого боку директора школи, який прийме на себе, ну, це прийме на себе цю відповідальність. Тобто, якщо, не дай Бог, дитина буде нещеплена, але вона допущена до освітнього навчання, ну, то це несе відповідальність же директор. Чи вже є якісь перші? Поки що ми не маємо скарг, поки що ми маємо, відслідковуємо це обговорення, яке ведеться у соцмережах і на різних батьківських сайтах. Ну, з одного боку, тут батьки розділилися. З одного боку, є батьки, які кажуть, правильно має бути це правильно. З другого боку, є батьки, які, як завжди, мають зауваження, застереження тощо. Розумієте, коли ми зруйнували оцю довіру, яка існує там до інституту щеплення, умовно скажемо так, ну, то мусимо її відновлювати. Але це не одного місця і не однієї прес-конференції робота. Це у нас лишається хвилина, хочу ще запитати про програму «Шкільний автобус», чи вона діятиме цього року? Ми цього року оголосили тендер на закупівлю 43 автобусів на умовах співфінансування. Нам дуже прикро, на сьогоднішній день ми не провели тендер, наша закупівля була блокована на рівні
замовника через антимонопольний комітет. Ми очікуємо рішення антимонопольного комітету. А з чим це пов'язано? Це було пов'язано з вимогами до тендерної документації і невчасним попередній тендер нам відмінили через неподані документи одним з заявником, який хотів брати участь в тендері. Він просто був відхилений в зв'язку з тим, що він не подав всі необхідні документи. Коли ця блокада буде знята? Рішення ми очікуємо буквально завтра, післязавтра, до кінця цього тижня. Якщо буде рішення, таке буде приймати. Будуть наступні дії департаменту освіти. То, що ми вже не зможемо до серпня закупити, як минулого року ми закупили 36 автобусів, а загалом наш парк складає 340, але вони потребують оновлення. 43 автобуси маємо можливість купити цього року. Я думаю, що до кінця календарного року ці кошти будуть освоєні. Дякую вам. Це була Любомира Мандзі, директор департаменту науки та освіти Львівської облдержадміністрації. Говорили ми про готовність шкіл та садочків до нового навчального року. Цікава інформація. Якщо вам цікава ця інформація і хочете ще раз її передивитись, заходьте, будь ласка, на YouTube, на нашу сторінку «Інформаційний вечір Львів» і зможете передивитись це відео ще раз. Дякую, це була Вікторія Сотник, «Інформаційний вечір». Зустрінемось.